Рядовий Максим за вашим наказом прибув. Вітаю з прийняттям присяги. Служу українському народові. 7 листопада в Мукачівській ЗОШ перших третіх ступенів номер 1 відбувся запуск шкільного патруля. Присягу склали 10 школярів, які нестимуть службу у навчальному закладі. Мета основна цього проєкту є те, щоб ми з юного віку вже привчали дітей до порядку, до дотримання всіх правил, норм, етичної поведінки, до ламаючи десь стереотипи поліцейський міліціонер. Хочемо бути ближче як до дітей, так і до наших громадян. Мукачево стало третім населеним пунктом, де успішно запрацював цей проект. Відбір юних правоохоронців проводився за критеріями, майже як і у справжніх патрульних. У нас була дуже велика конкуренція. Діти писали анкети, чому вони хочуть, що вони з цього очікують, що вони хочуть дізнатись. Також ми в них проводили співбесіди з ними. Вони нам пояснили, що вони розуміють по словам поліція, порядок і так далі. Після того, як відбувся етап відбору, ціле літо майже ми з ними займалися. Тобто раз або два рази в тиждень ми до них приїжджали сюди, проводили з ними строєву підготовку, навчали їх законодавство, пояснювали їм, що таке поліція, що вони будуть робити, які їхні функціональні обов'язки. Батьки шкільних патрульних кажуть, такі проекти допоможуть виховувати дисципліну та стати свідомими. Звичайно, вона хотіла, їй і близька професія поліцейського, і їй цікаво було долучитися до цього процесу в її інтересах, як учениця цієї школи, щоб в школі був порядок і дисципліна. Я як мама можу сказати, що я дуже рада, що цей проект реалізовано в нашому навчальному закладі. Чимало новоспечених патрульних розмірковують над тим, щоб пов'язати своє життя із правоохоронними органами в майбутньому. Мені це завжди дуже подобалося. І тут випала така нагода, я дуже хотів себе попробувати. У нас був складний відбір, я вдало його пройшов. Спочатку трохи боялася, раніше не думала, тому що мама говорила, що це тяжко трохи, але тепер після патруль полається, я думаю, що один з претендентів на роботу є поліція. Школярі вже розпочали свої перші чергування і з гідністю стежать за правопорядком у навчальному закладі.